сонце не просто відпочинок, це певний процес, сенс якого ми не розуміємо. Тобто ми реєструємо нервову активність у мозку під час сну, ми все це знаємо. Ми знаємо, що коли сон швидкий, коли люди бачать сон, коли не бачать. Але сенс самого сну еволюційний ми не знаємо, ми є тільки припущення. Ми не знаємо, на що люди сплять. Взагалі на цього всі тварини сплять. Все, знаєте, спонтанно виникло. Я мав ідею запросити на подкаст людину наукового бекграунду. І, до речі, треба зробити невеликий дисклеймер. Я, мабуть, в принципі, вперше в житті спілкуюся із науковцем, тому я надіюсь, мої наступні питання не будуть занадто примітивні, занадто якісь такі, знаєте, неякісні, я б сказав. І надіюсь, для вас це не дуже скучно буде. Тому, з вашого дозволу, почнемо. Я б, знаєте, що хотів, звісно, традиційно почати із вашого бекграунду. Скажіть, з чого почалась ваша наукова діяльність, як ви от вирішили розвиватися в напрямку фізіології, якщо я не помиляюся, нейронауки, так? Я з дитинства дуже багато читав і спочатку хотів стати там льотчиком, капітаном. А потім у мене була така ідея стати там, скажімо, ветеринаром. І взагалі потім я читав якісь книжки про науковців і вирішив, що наука – це така класна штука, і що я буду її займатися, але я тоді ще не знав, якою саме. І потім навіть, може, книги чи що, і я і поступив на фізіологію. Я закінчив Дніпропетровський університет. Далі я пішов в аспірантуру, і якби мені завжди сподобалось займатися науковою діяльністю. В принципі, я так розумію, що це так вийшло, що я нейрофізіолог. В принципі, науковець будь-якої професії, він має приблизно один і той же склад, і приблизно одну і ту ж мету ми всі маємо. А тут якби це такий поклик душі. Цікаво, тобто ви представник того рідкісного виду людей, які насправді з самого дитинства були вірні одній такій радше професійній сфері, і ви от вам вдалося мрію дитинства майже перетворити на професійну діяльність, так? Можна так сказати, так. Супер, цікаво, добре. Як ви оцінюєте своє навчання? Що було найважче в навчанні? Чи не... У багатьох людей відпадає бажання насправді продовжувати якось переслідувати свої юнацькі дитячі мрії от саме під час університету. Що найскладніше було у вашій сфері під час навчання? Розумієте, в університеті дуже багато є теорії, дуже багато є предметів, і вся ця теорія, а практики як немає. Такої великої практики для того, щоб люди мали хоч щось подивитися. Я розумію, що це матеріальна база. І саме це людей вибиває, що дуже багато теоретичного матеріалу і мало практики, де люди можуть якісь навички здобути. І я це знаю, тому що до нас в інститут приходять люди, які в аспірантуру, які закінчили певні вищі, і я бачу нестачу навичок, практичних навичок, там лабораторних навичок у людей. І це приходиться це їх вчити цьому. І що мені так це було важко, певні області, скажімо, біології мені менш цікаві, тому якби вони здаються важче, тому що приходиться якби це напружуватись і хоча воно. А я люблю займатися тим, що мені цікаво, звісно. І я не можу сказати, що я вчився добре, але дуже добре. Але я можу сказати, що я завжди цікавився тою фізіологією і тими аспектами, які я і продовжив далі займатися в інституті. В інституті мені пощастило. Я став спочатку аспірантом академіка Сіркова, потім академіка Костюка. І там, в цьому інституті Богомольця, я отримав дуже багато наукового досвіду, який дозволило мені, я захистився тут, і я потім поїхав в Америку і працював там десь років 10.
В якому І році це було? там В якому році це було? перший раз я поїхав в 98-му. Я підозрюю, в 98-му і в 2003-му, 23-му, 24-му стан науки, що тут, що там, значно відрізняється, правда? Так. І взагалі, ну, це Америка велика наукова школа, і взагалі я там був в декілька університетах. І я вважаю, що також я там пройшов. Я взагалі, де б я не був, я вважаю, що це моя школа, і я вчимусь і чусь у людей, і якісь нові методи, якісь нові ідеї переймаю. І я декілька разів там був, і ще я був по світу там працював, і ну так от склалося мене. Ви згадали в якості такого недостатку освіти, очевидно, такі прогалини в практичній складові, окрім бюджету. Як, на вашу думку, можна ще покращити от теоретичний аспект учнів, студентів, на вашу думку, у вашій царині? Чи, на вашу думку, це виключно проблема там зверху, бюджетна, недостаток лабораторії, якогось обладнання? Чи, можливо, ще ви думали, бачили колись якісь інші варіанти поліпшити от там практичну підготовку учнів, студентів? Ну, часто, скажімо, наші викладачі просто беруть книги і їх якби розказують, так? Іноді навіть слово в слово. Тобто сама функція тоді лектора, вона зникає, тобто людина може це прочитати. А в нас нема таких, знаєте, нема дуже мало, не то, що нема, дуже мало таких ярких курсів фізіології, на які, знаєте, як от кажуть, студенти з інших факультетів приходять, щоб послухати. Це талант викладачів. І можливо, що, розумієте, це така, ну, у нас така склалася ситуація, що вчителі в школі це не дуже, якби, яка вшанується в суспільстві. Престижно. І так, воно так, дуже престижно, да. Воно, люди шанують, але це не престижно, і люди, тому що, ну, так склалося, так? І суспільство, і звісно, що це перекладається на всіх викладачів, скажімо, якщо я працював в американському університеті, і там викладали люди, які керували науковими лабораторіями, які робили дослідження, які робили статті. В нас в університетах, скажімо, це дуже мало такого практикують. І взагалі, то, що у нас є наукові дослідні інститути, ще можуть, а більше. А в вузах у них така дуже велика програма, вони вчать студентів, їх не вовлікають у наукову діяльність, тому їм дуже важко робити наукові дослідження, всі ці плани, всі ці методики. І тоді вони просто, ну, передають людям знання, які вони прочитали з книжки, а не які вони добули самі. Оце, я вважаю, проблема. За часів вашого навчання, чи можете ви якось виокремити одного викладача, там професора, лектора, хто на вас найбільше вплинув? І що його зробило от прям таким, кого ви досі пам'ятаєте, можливо? Ну, так, я не можу сказати, що це було. Я пам'ятаю лекції моєго наукового керівника, моєї дисертації, це Костюка Платона Григорьовича. І що його якби відокремлювало від більшості лекторів, він мав такі риси, як великого лектора, він мог будь-яку тему розказати дуже просто. І не займаючи багато часу. Тобто люди, він розумів, що людям треба, і міг їм так розказати, як в тому обсязі інформації, який вони розуміють. І це, я вважаю, дуже важливо для науковця, ну, розповісти, не просто продекларувати ці речення чи правильні фрази, а мати таку лекцію, щоб люди зрозуміли, що лектор каже.
Я, будучи викладачем англійської мови вже багато років, я завжди учням своїм кажу, якщо ти не здатний пояснити складну тему в будь-якій, там, я думаю, царині 12-річній дитині, скоріш за все, ти її не дуже сам добре розумієш. Можливо, це трохи так, з точки зору максималістичної якоїсь, але в цьому є сенс, і насправді я буду далі, ви приблизно ознайомилися з питаннями, які я там трохи написав. Буду вдячний вам, якщо ви будете уявляти, що мені насправді 12, відповідати на оті питання. Добре. З такої звичайної точки зору, скажімо. Нейронаука, що це, от примітивними словами, чим вона зайнята? У нас є, кажучи простою мовою, ми зібрані з клітинок, різних клітинок. І ці різні клітинки, вони бувають різних типів, вони окремлюються. І окремі з них це нейрони, тобто нервові клітини, з яких складається наш мозок, і тобто фактично ми і є скупчення цих нейронів. Тобто людини можна відрізати будь-які органи, і вона залишається людиною, поки там щось не трапиться з мозком. І саме це все, що трапляється з мозком або будь-якими іншими нервовими структурами, які в нас є у тілі, то все вивчає нейронаука. Тобто це така тканина, нервова тканина, яку ми вивчаємо, і її функції дуже настільки важливі, що це така якби королева фізіологічних наук. Який стан нейронауки наразі в Україні? Як ви би оцінили це? Нейронауки, як це не дивно, продовжують у нас більш-менш розвиватись завдяки саме, може, нашому інституту, який працює, і також в різних наукових закладах або вишах також є люди, які працюють з нейронами або з темами, які пов'язані з нервовою системою. Звісно, що після повномасштабного вторгнення частина наших співробітників уїхали, і зараз нас менше, але тим не менш ми всі працюємо, і у нас люди і в аспірантурі є, і проводять досліди. Тобто зараз трошки скрутніше, але ми працюємо і боремося. А нейронаука часто спирається на певні відкриття. Я підозрюю, в принципі, в науці, як такій, все рухається від одного відкриття до іншого. Так? Україна колись робила якісь значні відкриття, чи, можливо, приносила внески в якісь відкриття? Так. Відкриття – це ж, розумієте, досить відносне. Скажімо, майже результат, логічний результат. Це дивлячись, скажімо, в певній області, людина може, ми можемо знати, скажімо, чемпіонів міру по футболу, але ми не знаємо чемпіонів міру по крикету. Тому що в нашій області, хоча вони всесвітньо відомі, ці чемпіони. І так, в нашому інституті було дуже багато певних відкриттів, і директор, який був до теперішнього, Кришталь Олег Олександрович, він мав така можливість була отримати Нобелівську премію, але його опередили два німці, його друга, які отримали премію, і вони приїжджали в наш інститут, і знаєте, багато, тобто, скажімо, ім'я нашого інституту, воно відомо у світі нейрофізіології, нейронаук. І я можу сказати, що ми внесли великий внесок в саму цю структуру нейронаук, бо ми придумали декілька методів, які зараз всі використовують, ми придумали різні речі. Розумієте, це як театр. Коли ми бачимо щось дуже гучне відкриття, яке про всі роблять, воно базується на тисячах, на сотнях інших не менш важливих таких досліджень. І це, я вважаю, що, незважаючи на таку ситуацію, у нас більш-менш ми
працюємо і робимо. Так, це дуже радує, це дуже додає надії. І часто маючи подкасти із представниками там різних якихось професійних там ремесел, я от часто питаю, наскільки ми залежимо від Заходу в тому чи іншому, в тій чи іншій категорії. Тому я підозрюю, в нейронауці також дуже багато так, звідти. Так, ми дуже залежимо. Ось, але мене також радує, що і ми не пасемо там задні. А ми, можливо, ви знайомі із Семом Херрісом. Є така цікава фігура, він також нейронауковець із Заходу. Він, до речі, він ще й за сумісництвом філософ. Ось, і також займається. Так. Я трошки, там є така когнітивна філософія, щось таке. Я більше нейрофізіолог з точки зору електрофізіології. Це ж напряму пов'язано із роботою мозку, наскільки так, я можу так, зробити так. Висновок. Скажімо, електроенцефалограма, це воно. Поясніть мені, людині недалекій, яким чином практично працює мозок. Я розумію, що це таке питання, яке там, мабуть, на роки можна розтягнути, але от мене цікавить живлення в першу чергу і вироблення енергії. Чи є якийсь такий легкий спосіб пояснення, як цей надважливий орган функціонує взагалі з практичного? Мозок займає, я можу помилятися, але 5% від ваги тіла. Ага. Але споживає 20% енергії. Ага. Тобто це енерго така залежна структура. І головна, мозок складається приблизно з, знову можу помилятись, це 100 мільярдів клітин. Mm-hmm. Кожна клітина може генерувати електричний струм. Mm-hmm. Це як комп'ютер. Вони пов'язані певним чином. І ці струми, які є в мозку, вони народжують всі наші відчуття і все, і відповідні реакції на це все. А живиться нейрон, це як звичайна клітина, вона живиться і так, як і всі клітини. Тобто нейрони дуже люблять цукор, а все інше, вони, це звичайні клітини, просто у яких є можливість генерувати електричний пульс і його проводити. І вони єднаються, як деталі в комп'ютері, і таким чином оця складна мережа, і генерує те, що як мислі, уяву і все таке. Ну, як і в комп'ютері електричний струм, проходячи через це все, він видає нам на екран там якусь чи обробляє щось. Це біокомп'ютер. Та, ви сказали, клітини мають здатність генерувати енергію, електричний струм. Можете трошки детальніше пояснити, звідки оця здатність іде, як вона саме генерується? У мене і у вас, і в мене протягом цього подкасту буде таке враження, що я явно декілька років із школи пропустив. Можливо, це недалеко від. Нейрон, мембрана, тобто стінка нейрона, вона зроблена таким чином, щоб відокремлювати певні іони знаружи і знутри. Ця різниця між зарядами цих іонів і складає поле. І всі клітини, вони заряджені, вони стоять. Потім в певний момент відкриваються канали і струм йде у клітину, і це виникає електричний розряд, тому що струм зайшов, і всі багато каналів відкрились, і ток зайшов, і як би вам сказати, клітина деполяризувалась і передала далі сигнал. І кожна клітина, вона це на мембрані такі структури, які відповідають за цей самий струм. Це так, я вам скажу, щоб так привести його. Скажімо, якби у нас ми наберемо такий пакет з водою, а потім проткнемо його. Оце якщо представити, що це електрична енергія, і там воно, і оцей швидкий вилив води, це якби є оцей потенціал дії на клітині, але з електричної точки зору. І саме цей сигнал породжує вивільнення хімічних агентів з клітини і активацію другої клітини, і там повторюється те ж саме. Тобто це така схема, як проводиться електричний струм. Чому електричний струм? Тому що електричний струм швидше, ніж будь-які рухи у нас внутрі.
І ініціюються ці процеси буквально від моменту народження, так? Чи можливо навіть так, до народження? Ще до народження, ще до народження, ще до народження. При формуванні нервової тканини, нервова тканина вже починає якось свою діяльність. Я наступне питання збирався набагато пізніше, чи не сам під самий кінець подкасту поставити, але слухаючи про те, як ви розповідаєте, мені постійно приходить на думку от фраза про те, наскільки у всесвіті, так само як і в організмі людини, все чітко випрацьовано, прямо відточено так до ідеалу. І тому наступне моє питання: ви, я підозрюю, будучи людиною науковою, теологічну якусь складову, мабуть, максимально відкидаєте, та тому що релігійні люди, вони часто оперують таким аргументом, як fine-tuning. Це, типу, ідеальне відточення кожного елементу. І от коли ви розказуєте, як електричний заряд з'являється в оцих клітинах, ну, я розумію приблизно процеси еволюції, але мені від вас цікаво почути, чи ви повністю відкидаєте вірогідність творця, який би це все отак відтворив максимально? А це дуже цікаве питання. І що ми розуміємо під творцем? Я допускаю, що ми живемо в симуляції. Тобто ми є симуляція, і тобто той програміст, який нас написав, є нашим творцем. В такому вигляді це можна прийняти. В іншому, ну, воно просто, якби, якщо можна обійтись без цього, то на що його притягувати? Тобто, якщо ми не бачимо щось, чого ми не можемо пояснити або не зможемо в майбутньому. Якщо у нас є якісь певні моменти і в космосі, і в людині, які ми не дуже розуміємо і не знаємо, чи зможемо розуміти, але єдиний, який може бути, тобто, якби Бог із матеріалізму, це може бути людина чи та істота, яка зробила ось симуляцію, в якій ми живемо, якщо це так. Аргументи за на користь теорії симуляції. Один із цих аргументів може бути факт того, що ми як вид активно стараємося себе здублювати у формі там от штучного інтелекту. Це так, так, це наштовхнуло нас на ідею, що хтось може міг зробити нас. Mm-hmm. Тому що це почалося ще з Тюрінга. Коли, якщо ми зараз поки що немає такого штучного інтелекту, якого, скажімо, таке психологи чи хто, вони йому задають питання, і він відповідає, немає такого, якого б вони сказали, що це людина. Як тільки вони скажуть, ну, як тільки ми не зможемо відрізняти штучний інтелект від людини, у нас стане питання, чи є в цього штучного інтелекту свідомість. І що тепер? Бо ми не знаємо, що таке свідомість, ми. Розумієте, ми живемо. Немає точного визначення в світі обмеженого потоку інформації. Тобто ми не можемо. Ми навіть не знаємо, чи, ну, ось дивіться, ми всі називаємо колір, скажімо, синій. Але ми не знаємо, чи ми бачимо його однаково. Тобто само суб'єктивне відчуття. Це ми, ну, так, ми живемо лише у власному мозку. Ми домовилися цей колір з цього хвилею, да, оцю, з номером хвилі називати таким, а як воно суб'єктивно нас виглядає, ми не знаємо. І тому важливо це буде подолано, і ми зробимо так, щоб, скажімо, персонажі чи програми, які живуть у віртуальному світі, мали впевненість, що вони існують, чи що у них є свідомість. Ну так, да, про це є маса яких навіть фантастичних фільмів. Так. Я от недавно закінчив читати Філіпа Діка, можливо, чули про такого науковий фантаст десь із 80-х, Філіп К. Дік. Він, це от Blade Runner фільм і Adjustment Bureau, не пам'ятаю переклад. Ну, він був дуже такий, він заклав от основу цієї двозначності, такої полярності, реальності, дуже, дуже цікаво, я про це часто думаю. Ви підозрюєте, що ми можемо бути першими в своєму, свого роду першими, першими у всесвіті, першими, хто створить наступні види, які вже потім будуть створювати наступні види? Ну, а ми, мабуть, перші десь в тому, що ми бачимо. А знов-таки ж, дивіться, до нас долітає світло від зірки 2 мільярди років, скажімо. А якщо ми уявимо, що було на Землі 2 мільярди років тому,
то ми, ну, нічого тут толкового не буде, не розумової, ну, там, це буде якісь проста, дуже проста просте життя. Тобто до нас долітають світло з цих зірок, яким 2 мільярди років воно летить. Що там зараз, ми ж теж не можемо сказати, чи там виникло життя, чи не виникло життя, як воно було. Навіть якщо там просто є якесь життя, то яке не зробило якоїсь штучності, то ми знову ми це не зможемо ніяк узнати. Крім того, якщо цивілізації, якщо уявити, що цивілізації, які більше розвинуті, ніж наші, вони можуть якби скривати свою присутність якимось чином. Чи ми перші, чи ні? Я вірю, що ми одні з перших, бо це те, що ми бачимо навкруги, і те, що ми нікого ще не знайшли, показує те, що ми одні з перших. Чи перші, чи не перші, це дуже важко. Можливо, розумієте, частину Всесвіту ми навіть ніколи не побачимо, тому що він розширюється швидше, ніж світло. І уявити, що там за. Ну, це Всесвіт дуже великий. І уявити, що ніде немає життя, це дуже важко. Якщо ви мені дозволите вас поставити в радикальні такі рамки, я б вас запитав, на що би ви поставили власні гроші? На те, що позаземна цивілізація або хоча б розум якийсь в будь-якій формі свого розвитку існує, чи на те, що ми абсолютно одні, самотні у Всесвіті, на яку б Ні, я який поставив би варіант? на перше. На перше, та на те, Так. що хтось десь щось є, та. Добре, якщо ми вже заговорили про те, що там, а не про те, що тут, не можу не поцікавитись, теж не скриптове таке питання, про яке я не думав до початку. Чи є у нас в науці якась теорія або щось наближене до теорії, що пояснило б те, що ініціювало великий вибух? Чи можна це якось знову простими словами пояснити? Ну, я не спеціаліст, Ну це так, я така розумію, звісно, загальна, так. це така Це фундаментальна фізика. примітивно з мого Ну, боку, та у я вас вважаю, що депутат, так. це якийсь термін, да? Це якийсь термін «великий вибух», бо ну, це такий теоретичний, розумієте, там, що було до великого, а може, я в цьому не дуже, Ну але так. є, що, скажімо, ці чорні діри, а з того боку чорної діри десь там виходить якісь інші виміри. Крім того, ми майже нічого не знаємо про Всесвіт, тому що це 95% енергії, темної енергії, стільки там 80% темної матерії. Це значить темна, це значить, ми нічого не знаємо. Ми знаємо, що така просто щось є маса. Ми її розрахували по великому рахунку. І з чого вона складається? Вона складається точно так, як наш світ. Тобто, можна сказати, що ми є маргінальною частиною Всесвіту. Тобто Всесвіт, із якого ми не знаємо, він набагато більше, навіть якого ми навіть не можемо вивчити зараз. Добре, повертаючись трохи до тем більш приземлених таких, ви сказали, мозок живиться в тому числі і цукрами, так? З точки зору Глюкози, так. оптимізації роботи мозку, чи можете щось розповісти про от прям оптимізацію, там, я не знаю, харчування якогось лайфстайлу для найоптимальнішої роботи мозку? Ну, взагалі, то для харчування мозку не треба нічого особливого, як і для будь-якого здорового харчування. І харчування повинно бути повноцінним. Для здоров'я мозку важливо, щоб людина мала здоровий сон. Тобто 8 годин для середнього, для звичайного така. Але хтось комусь треба 9 годин, комусь треба менше. Це людина повинна для себе визначити і в будь-якому разі мати повноцінний сон і повноцінне харчування здорове. Що стосується, звісно, що треба обмежити вживання алкоголя, нікотину і, скажімо, кави там, чи міцного чаю, це теж, скажімо, на ніч це треба обмежувати, але зранку, щоб прокинутися, це навпаки може бути корисно для самовідчуття. Тобто тут треба регулювати таким чином життя. Ми всі різні, одні сови, одні жайворонки,
І отак от, ну, сказати, який там повинен бути для кожної людини розклад, важко. І, але є такі базові каміння, які ми повинні пам'ятати, це здорове харчування, фізична активність та здоровий сон. Що можна порадити для здорового? Ну, можна ще... Я б вас при всій повазі зупинив, це окремий буде прям блок про сон, ми до цього дійдемо. Це насправді була одна із основних причин, чого я до вас звернувся, тому що, по-перше, тема сну, вона така, ну, хтось би сказав, що вона там все досить просто, інші навпаки кажуть, що все-таки є різні бачення, різні підходи, ми до того трошки пізніше дійдемо, бо це велика тема і там є цікаві питання. Стосовно нейронних зв'язків, є такий вираз формування нових нейронних зв'язків. Що це на практиці означає і що воно нам дає, от, формування нових нейронних зв'язків? А формування, це називається так, це формування зв'язків, воно відносить до пластичності нервової системи. Пластичність нервової системи означає, що нервова система може змінюватись під впливом певних факторів. Скажімо, якщо ви, ну, от ви берете там, скажімо, ракетку, м'ячик і б'єте. А у вас є якийсь певний зв'язок між мозком і рукою, як це проводиться. Якщо ви будете робити це дуже-дуже багато раз, то ці зв'язки, вони зміцнюються, і ви будете це робити краще. Якщо ви робите щось нове, що ви ніколи не робили, ви перший раз серед існуючих зв'язків ви прокладуєте зв'язок, а потім тренуванням ви його зміцнюєте. А це так стосується і знань, тобто ви якусь інформацію запам'ятали і ви її прокручуєте. А це є нові зв'язки, а і є такі, як зникання зв'язків. Це теж важлива характеристика. В контексті, для пам'яті. Та в контексті будування нейронних зв'язків, і можливо, ви досліджували тему впливу психоделіків або канабісу на формування нових нейронних зв'язків. Що ви можете про це розказати? А це залежить від, скажімо, тут важливо не самі зв'язки, так, а якість цих зв'язків. Що таке, якщо ми, ну, почнемо в комп'ютер зайві кабеля, то він згорить. Те ж саме і в нервовій системі. Якісь зв'язки з'являються, якісь зникають. Це, ну, от ви самі згадали, що люди, я майже нічого зі школи не пам'ятаю, тобто ці зв'язки у мене стерлись. Тобто за тим, що вони не потрібні були, а нові, якби, з'явились. Що таке, скажімо, якщо люди вживають психоделіки, то у них виникають нові, якби, новий експіріенс. Вони і цей експіріенс, якби, вони дивляться на життя по-іншому, і цей експіріенс у них і викликає то, що появу нових зв'язків, тих, яких вони раніше не було. І саме це і приводить до того, що якісь старі зв'язки можуть зникнути, а ці нові з'явитись. І так як це є якоюсь такою перезагрузкою нервової системи, то це є саме і зараз такий спосіб, який тестують для лікування депресії і посттравматичного синдрому. Так, так, так. Це для, ну, це, я вважаю, що найбільш безпечний і дієвий метод саме використання. Що стосується канабісу, то там канабіс – це окрема тема, і там канабіноїди, вони, їх дуже багато цих канабіноїдів, в самій рослині більше 100. Там є психоактивний ТГК, який має свої певні терапевтичні характеристики, і інші канабіноїди. І сама оця стігма на психоделіках та на канабісі і урівнювання цих речовин, скажімо, з такими як героїн чи морфій, привело до, ну, негативного ставлення людей, і саме це вони, якби, обмеження лікувальних здатностей суспільства, медицини або науки. Це, ну, скажімо, що
що непсихоактивний компонент канабісу канабідіол допомагає при епілепсії, було відомо у 1980 році. І тільки через 40 років, через 30 років випустили ці ліки, хоча це повністю безпечна речовина. Саме оце, як уж це було б не з коноплі, це була б речовина, не було б таких проблем. А в чому справа саме? Да. З чого, на вашу думку? Там в Америці, здається, був в 70-х, після цього психоделічного їхнього вибуху в 60-х, здається, там був якийсь протинаркотичний закон висунутий, і там демонізували максимально канабіс в тому числі. Це все звідти ще тягнеться, чи думаєте? Є тягнеться ще раніше. Тягнеться з 30-х років і саме про канабіс. 30-х років і Сполучених Штатів, і там багато економічних питань. Якщо ми трошки відійдемо, повернемось на Україну, то скажемо, а що носили наші предки? Не було ніякої бавовни, так? Ні той, ні інший. Так, жили мирно, і бабуся ще розповідала. З чого вони отримували олію? Соняшник – це не суто українська рослина, його завезли, коли ми тут вже жили люди. Тобто люди використовували коноплі для всіх цих цілей. І важко уявити, щоб хтось не пробував ці коноплі тим чи іншим чином. І ми не бачимо ні епідемій, ні захворювань, ніяких історичних. Можна сказати, що ми нічого не бачимо, але ми бачимо, як впливає кокаїн, як впливає опіумні ці воїни. А тут в історії немає ніяких дизастерів, а ми все одно забороняємо. Я вважаю, що це суто економічне, бо конопля заважала багатьом промисловостям, тим, що вони конкурують, як з тією же бавовною, з тим же соняшником. А зараз вони конкурують з іншими медичними препаратами, які продають за гроші. Це можна, можливо, якось порівняти, якщо так дуже глобально, загально дивитися на великі фармацевтичні корпорації. Ну, це трохи конспірологічно звучить, але ж все-таки. Хоча з іншого боку, от якщо ми говоримо, канабіноїди, це так, але якщо ми говоримо, я от завжди думаю про, я багато дуже говорю і, чесно зізнатись, я фанатом псилоцибінових грибів, так званих чарівних грибів. Вони свого часу величезну роль зіграли в моєму житті. І мені навіть здається, що, можливо, це й не дуже бажано, аби їх легалізували, тому що процес знаходження їх і процес до них такого якогось, знаєте, ресерчу, таких пошуку інформації, це настільки зараз інтимний якийсь процес, персональний, суб'єктивний, що, можливо, я би й не хотів їх бачити на лавках десь в аптеці. Ось. Ну, у випадку із канабіноїдами, так. Тут же ж залежить не на лавках, да? Припустимо, якщо людина, йому кажуть, у вас депресія. Да. І ці гриби вирощуються не то, що не всі, їх можна вирощувати штучно, а вони можуть бути сертифіковані, так же як конопля, і використовуються саме для лікування людей з депресією. 100%. І крім того, якщо ми уявимо рекреаційні центри, то це повинно бути перед наглядом якихось. Тобто, звісно, що це небезпека саме псилоцибіну, це ЛСД та інших психотропів, у тому, що людина не зовсім контролює свої дії, після того вже все нормально. От саме це діє, треба убезпечити людину від того, від всяких негараздів. Да. І якщо це саме така ось легалізація дозволить зменшити все. Звісно, що якщо продавати просто в магазині гриби, то ми побачимо те ж саме, як з горілкою, тільки воно ж в іншому ракурсі. Да. І це цікаво, тому що цікаво те, наскільки страшенно в відкритому дозволі перебуває алкоголь. І якщо ми подивимося на статистику якихось там злочинів, там добрі 90% серйозних або не якихось дрібних злочинів, вони тим чи іншим чином прямо були скоєні під впливом алкоголю. Ось. Так. Ну і плюс, я думаю, от як ви вже згадували, хронічні мігрені. Людина, яка ніколи не страждала від хронічних таких сильних головних болей, які нічим не приймаються, їй важко сказати, що ні, закон про легалайз призведе до того, що у нас тут буде, там, я не знаю, кругом кожен буде другий Пабло Ескобаром якимось там буде продавати оці. Так. Ну,
Я б дуже сказав, ми ж люди не розуміють, ми живемо якби ну в провінції Європи. Ну якби і все, що хто сюди прийде, там уже все є. Там уже все так. Як на що їм сюди їхати? У них вже вони вже своє вирощують. А ми, якщо ми не поспішимо, ми будемо у них купувати просто готову продукцію і все. Ну і ніякого. Ну це так воно і буде. Якщо ми не можна триматись за те, що було раніше, як то молотком бити, це таке. Треба шукати щось нове. До теми мозку, в контексті мозку, видалення нейронних зв'язків. Чи має це щось спільного із процесом забуття, коли наш мозок видаляє інформацію нам непотрібну, коротко тривалу, довго тривалу? Забути якийсь практичний навик, це означає, що нейропластичність оця була втрачена, правильно я розумію? Ну тут, якщо навик, то тут важливо, є навики, які ми не можемо забути, скажімо, їзда на велосипеді фізичні, або якісь. Плавання, да. Такі, які ми не усвідомлюємо. Тобто це пам'ять не зовсім залежить від цього. Але дійсно, здоров'я пам'ять повинна забувати. Тобто це стирати зв'язки. Саме це і є причиною посттравматичного синдрому, що їх зв'язки не зникають. Тобто вони повинні це забути, чи, принаймні, щоб не так воно було яскраво їх збоди, але це не виходить, і ці зв'язки залишаються, і вони продовжують генерувати свою інформацію. І тобто вміння забувати це дуже важливо, це таке ж важливе, як і вміння запам'ятати. А коли ми говоримо про те, про цю тезу, що ми ніколи не забудемо їзду на велосипеді, яку я не маю змоги ніяк перевірити, як воно практично от з середини працює? Це несвідомий якийсь навик, так? Так, це моторний навик, це як ми ходимо. Тобто ми нам після того, як ми навчилися, нам не потребує свідоме знання, що ми на ньому їздимо. Скажімо, був такий експеримент, людину навчили грати на піаніно після того, як він втратив здатність запам'ятовувати. І що цікаво, він навчився грати, хоча перед тим, як сіти грати, він казав, що він не вміє грати на піаніно. Тобто, то, що моторна пам'ять – це зв'язок між м'язами та моторною корою, якби напряму в опиту цього механізму, який йде через гіпокамп, емоціональну пам'ять, а потім може і довгу пам'ять, а ця пам'ять, вона по-іншому формується, але ми свідомо її не… Ви просто знаєте, що ви вмієте кататися на велосипеді. Я вам зараз розкажу, як це. Ви не зможете просто це розказати, бо це пам'ять тіла. Це, типу, можна вважати якимось окремим видом оцих нейронних зв'язків. Так, які... так. Це так. Окремий вид формування пам'яті, так. Моторна пам'ять. А все інше пам'ять, яка свідома пам'ять, так, вона повинна і забуватись, і згадуватись. І ну, для чого це в природі, скажімо, для чого забувати в природі? Скажімо, такий класичний приклад, якщо тварини йдуть на водопой, а потім воно пересохло, і водопой з'явився в іншому місці. І тварини повинні забути, що там була вода, а йти на нове місце піти там. Якщо вони будуть кожен раз туди ходити, вони просто будуть зайво витрачати енергію. Це має сенс, так, звісно. Чи дійсно є таке явище, як фальшиві спогади? Часто доводиться на різних подкастах чути про те, що наче ми не можемо на 100% довіряти власній пам'яті, тому що часто ми пам'ятаємо те, що ми там якось уявляли, або ми пам'ятаємо те, що ми колись пам'ятали. Наскільки пам'ять є таким, знаєте, довірним джерелом інформації? Не дуже. Взагалі ми не пам'ятаємо, ну, крім цієї моторної пам'яті, не пам'ятаємо нічого, щоб було, що насправді. Ми пам'ятаємо тільки наші уявлення і наші враження. Тому одна людина може згадувати це як добре, щось, а інша як щось погане, тому що у них таке було враження. І дійсно так, це воно є. Ті ж зараз
приписують гіпнозу, якби псевдонауку, але це не псевдонаука. І на прикладі гіпнозу ми можемо побачити, що люди ну, поводять себе так, і вони в уяві своїй, яким гіпнотизер це наказав, уявили, і вони так пам'ятають. Те ж саме ми можемо робити самі. Нам може здавати, чи ми якось виправдовували, чи пояснити цю поведінку. Ми вигадуємо ці. От, наприклад, коли фокусник робить фокуси, і він кидає монетку, а якось останній раз він її не кидає, але ми її бачимо. Це все, що ми. Цей світ, він не зовсім такий, як ми бачимо. Ну, починаючи з того, що ми бачимо пізніше, чим все відбувається. Ніяких кольорів немає, це просто різні хвилі волн, чи хвилі, різні хвилі, так. А це все, що ми, все, що наша уява або наші думки. Вау, вау. Що вас вражає в мозку найбільше? Є щось таке, чим ви от... От загально, от коли ми говоримо про цей мозок, щось, що вас вражає прям найбільше? Ну, мене більше всього, це не що вражає, але мене більше цікавить саме як мозок реагує на, нервова система реагує на гумор. Тобто це досить, знаєте, така, ось робили штучний інтелект може написати дуже гарні тексти, дуже... але він не може жартувати. Тобто ну, він жартує, але це не смішно. Да, да. Ну, так. Якісь такі. Як часто у нас диктори на телебаченні. І як воно виходить, розумієте, це ж якби штучний інтелект має інформацію до всього. До всіх видів гумору в тексті, які були, а до всього до якихось наукових чи будь-якої літератури, так? І йому не вдається ну, зробити якісь принаймні достойні жарти, які ну, більш-менш, або навіть розуміти, що це смішно. І можливо, я так гадаю, що це свідомість, вона якось пов'язана саме з гумором. З почуттям гумору. Так, і чому це так? Важко, ми взагалі погано уявляємо, що таке гумор. І, тобто ми уявляємо, ми не зовсім уявляємо, що там у нас відбувається. А це така от не машинна функція мозку. Я вам можу потім кинути подкаст, я його слухав, може, десь років 2-3 назад, але коли ви говорите про гумор, я прям згадав. Є британський комік Рікі Джервейс, здається його звати, і Семом Харрісом, хто насправді є також нейронауковець, якого я вже згадував, у них є спільний подкаст про те, де вони якраз обговорюють, от, що таке гумор і чому ми сміємося. Добре, це буде досить цікаво. У фільмі «Blade Runner» там же ж все... Бачили ви цей фільм, можливо, із... Я його давно бачив. Так. Там є оригінальна і там є ремейк. Ну, з Гаррісом Фордом, так? Так. Ну, Гарріс Форд, здається, в обох частинах був. Та головний персонаж, ну, головний старий, герой так. У другому, в новому фільмі це цей... Райан Гослінг, здається, актор. Так. Так, там же андроїдів що відрізняло від людей? Здається, ну, в книзі принаймні, наявність домашньої тварини. Мені це також певним чином нагадує оці паралелі з гумором. Там андроїди, вони мали не справжніх домашніх тварин, здається. Вони хотіли, вони там купували домашніх тварин, які були вигадані. Ну, вони не вигадані були, вони підробки були. Ось, тобто домашні тварини були лише в людей. Тому що і там... Якщо ти маєш на даху будинку якусь там овечку, це прямо показник того твоєї людяності, що ти не андроїд, не машина. Це цікаво. Чому ми реагуємо, можливо, вам це відомо, чому ми реагуємо саме от такою реакцією на жарт, от ха-ха-ха, от чого наше тіло, от чому ми відкриваємо рота, чому у нас зморшки якісь такі характерні з'являються, що це, як це можна пояснити? Ну, взагалі, як це не дивно, гумор – це сміх, не гумор, а сміх, так? Гумор – це абстрактне. Ну, так, явище. А сміх – це агресивна реакція. Тобто під часом сміються не тільки люди, сміються багато, то і мавпи сміються, навіть щури сміються. І вони якби показують ікла, коли сміються.
якби показують свою перевагу над. Але це у нас, у людей, це можна сказати, як от люди насміхаються чи булінг. Да? Це ж в принципі теж вони там сміються, і якийсь там гумор, так, є. Ну. Але це такий, якби, ну, тваринний гумор. Це все тварина. Ну, і не то, що люди, скажімо, як от людина йде і впала в лужу, да, дубою. І всім для мене це немає нічого смішнішого за це, чесно кажучи. Так. Ми бачимо, що людина не пошкодилась, і з іншого боку вона впала. І інша теорія є, що сміх – це попередження іншим про те, що тут може щось незрозуміло статися. Тобто, так. То він упав, а ми не знаємо, що це таке, і нам смішно. Чому він упав, так, щось дивне, дивіться, звертайте на це увагу. Так. І, скажімо, реакцію сміху викликають оце, знаєте, по ребрам, і у щурів теж вони, це теж сміх. Сміх, тобто, він дуже різний. Але, скажімо, якщо ми візьмемо гумор, то це більш абстрактне розуміння, якого, ну, не можуть розуміти тварини. Тобто, сміх над абстрактними ідеями. Тобто... Щось таке абсурдне, що не має багато логіки. Так. Щось таке абсурдне, і у людей це викликає, мабуть, це оця давня, древня можливість звертати увагу суспільства на те, що щось не так, а приросла в отакий, якби, жанр мистецтва чи людської діяльності. І саме це, думаю, що дуже відрізняє нас від інших тварин. Ви казали, що щури можуть сміятися. Мається на увазі демонструвати сміх, чи в них є якесь абстрактне поняття гумору? Ні, демонструють сміх, якщо їх так лоскотати. Вони чисто фізична реакція. І якщо, скажімо, у них там в цей час робити там електроенцефалограму, то вона покаже, що вони сміються. Що це сміх? Вау. Але ж таке явище, як прям гумор. Вони просто не розуміють, якби, абстрактних речей, тому сміються над чим, що розуміють. Цікаво, вау. А гумор спостерігається в тварин взагалі, чи це виключно людське явище? Нам може здаватись, що чи ми можемо так надресирувати тварину, але це людське явище. Тобто, це людське явище, тобто, яке, ну, тварини можуть, ну, вони не, ну, не бачать. Вони можуть, якби це дуже смішно, як в процесі гри чи щось таке. Але самого сенсу гумору... Ініціювати якось оригінальність якусь демонструвати. Там мало ймовірно, що там один пес якось там піджартує над іншим. Такого не буде. Ну, я бачив якісь відео з людоперидними мавпами, де вони демонстрували якийсь сміх чи подив. І, ну, розумієте, людоподібні мавпи – це дуже така тема, скажімо, була така горила Коко, яка там, як стверджують, розмовляла і навіть зрозуміла, як кажуть, концепцію смертності, що відрізняє людей від тварин, крім гумору, тим, що люди розуміють цю концепцію свою смертність. Але це все, розумієте, це якби, ну, можливо, ми беремо якусь, ну, машину середнього класу, да, там, саму кращу зроблену, і ставимо її на гонку, і вона якось доїжджає. Але сказати, щоб таке було у всіх, там, да, у виду, як горил, чи там, це такого неможливо сказати. Можливо, це була сама геніальна мавпа, яку бачив. Багато хто критикує еволюцію за те, що вони не спостерігають, як мавпи в зоопарках еволюціонують. Хоча ми спостерігаємо різні інші, ну, просто мавпи, це вони, ми ще не живемо стільки, щоб вони еволюціонували. Ага, ну, так. І то там же ж іноді, от як ви казали, відоси різні проскакують, де там мавпа рибалкою якось займається. Там, а, якось. Так. Ну, це, розумієте, це вони от займаються рибалкою, це, потім це треба якісь там тисячі літ, щоб воно закріпилося в генетичному фонді, відбір був. Хтось помирав, хтось ні. І далі воно буде. Ну, ми теорію еволюції нам про теорію еволюції нам розказав Дарвін. І скільки років то ми спостерігаємо, і то на видах таких дрібних, яких життя не дуже великий термін, ми спостерігаємо самі деякі зміни.
А ви знайомі із теорією обкуреної мавпи? Як би це банально, Ні, не там, знайомо. примітивно не звучало? Вона полягає в тому, що є така теорія, яка, що от мавпи еволюціонували в нас саме не в останню чергу за допомогою психоделіків, які вони свого часу абсолютно випадково десь там знайшли. От, і це у них ініціювало от саме ту нейропластичність і розвиток тих нових нейронних зв'язків і мотивувало їх працювати. Я знаю, психоделічні речовини, вони в світі грають певну роль. У різних видах, і розумієте, воно ж оці ж гриби, вони ж нічого не роблять задарма просто так, щоб зробити цей псилоцибін. Цей псилоцибін, він для того, щоб коли комаха його почала їсти, ну, це загрізна, гриби, то вона забула, що вона і де вона, і там, і як воно там все таке. Тобто це всі якби ці речі тварини їдять. І звісно, що і слони п'ють алкоголь, а і мавпи їдять такі тваринки, вони теж психоделічні, вони їх їдять. І багатоножки чи ж такі великі. І як багато, чи воно, як воно вплинуло, тут важко. Я гадаю, що це більш красива гіпотеза, ніж насправді так було. Нейрологічні захворювання. Наскільки це розповсюджено, що туди входить? О, це приблизно 8% людей хворіють на ці розлади. А туди входить те, що зараз всі кажуть, це і депресія, і посттравматичний синдром. А туди входять епілепсія, туди входить хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона. Туди входять неврологічні розлади, хронічна біль, мігрень, інсомнія, багато-багато-багато. Тобто це все наше життя. Коли ми говоримо про депресію, це цікаво, я от попереднього свого гостя сьогодні також записував, я в неї їй поставив те саме питання, я його продублюю максимально зараз. Mm-hmm. Мені ваша думка дуже цікава. Коли ми про депресію говоримо, ви думаєте, це комбінація зовнішнього і внутрішнього, це проблеми з мозком на рівні от нейрологічному якомусь, так само, як і вплив зовнішніх факторів, чи є сенс говорити, що це виключно щось внутрішнє, можливо, спадкове, можливо, якийсь розлад нейрологічний, десь якісь там, я не знаю, нейрони якось неправильно зійшлись, збудувались. Чи це комбінація, чи це виключно всередині щось? Безумовно, у людей може бути схильність до депресії. Щоб зовнішній фактор, ну тут зовнішній фактор не зовсім, скажімо, да, там скільки у людини грошей, чи як вона живе, а тут більше емоційні, якби фактори вашого, де ви знаходитесь, тобто ваші наміри, що у вас вийшло, ваше виховання. І все це дуже впливає на те, чи буде депресія, чи ні. Тобто сказати, що це щось одне чи інше, дуже важко. Є люди, які, скажімо, в ізраїльській армії, у них є тести, де вони тестують людей на те, чи може бути у них ПТСР чи ні. І тих, у кого може бути, вони не шлють на передову просто. А вони виконують інші там функції в армії. Так, що тут не можна сказати, що це якась хвороба, яка залежить тільки від чогось одного. Це сукупність. Я останнім часом люблю отак гратися із теорією, яку озвучила одна цікава людина, про те, що якщо він не вірить в депресію, відповідно, вона його ніколи не торкнеться. Як ви з такої нейрологічної точки зору до цього ставитеся? Вона Ні, трапляється людина в незалежності? Може... Ну, люди ж вірять в те, що їм скажуть вірити. Раніше казали, що ніякої депресії не існує.
взагалі. Це про всі самі надумали. А раніше казали, що там і діти вредливі, їх треба бити, там щось таке, щоб виховувати. Виправити. Але потім все виявилось ні, що люди не такі, і що дійсно, і що якщо людина депресія чи ПТСР, що ж його ту дитину бити, чи, ну, а, чи як його виходити, тобто треба його лікувати. І то, що ми бачимо, це не то, що да, вона каже, я у мене депресія, це є певні характеристики, які ми можемо зафіксувати і якби кількісно оцінити депресію. Тобто це така, це дійсна хвороба, яка і ще вона якби більше, розумієте, ми залишаємось мавпами, і в принципі ми повинні жити в суспільстві не більше 200 особі. Тобто багато людей, якщо ми бачимо, це ми у нас наступає тривожність, як у тварини. Дуже, дуже багато людей ми бачимо. Тобто ми ще не еволюціонували до рівня життя в містах? Ні. Ми культурально еволюціонуємо швидше, ніж біологічно. І крім того, ці швидкості, дуже багато мультизадачності у людей з'являється. Дуже велика мультизадачність. Люди не можуть впоратись з усім. Вони кажуть, о, я все впорався, ще одну задачу беру. І мультизадачність. Це приводить до того, що люди погано сплять. Вони весь час нервують, вживають, скажімо, алкоголь, чи п'ють дуже багато кави. Я не проти кави, але всьому є якийсь, да, до мене, якщо не менше, тільки сьогодні 20-30 чашок кави в день. Так. Ось. І все це не може не вплинути на у когось слабе місце, це депресія, у когось розлад тривожності, хоча вони пов'язані. Розумієте, це ми живемо в такому напруженому темпі, що нам і ще ми самі себе і не спимо, і харчуємося, як попав, і все це приводить до всіх. І там уже як дитонка, там воно і рветься. І у когось виникає депресія, у когось тривожність, у когось ще щось. У когось залежність від алкоголя, тобто це різні речі. Да. Дуже ми живемо в світі, в якому ми не пристосовані трошки. Я завжди казав, що найкраще жити в селі. Я максимум пару днів, мабуть, у місті можу перебути, і далі мені от реально для мене максимальна кількість людей, це, мабуть, не більше 200, як ви казали, і то це такого від дня і настрою залежить. Який зв'язок між мозком та імунною системою, і як покращити імунну систему там за допомогою певних якихось, не знаю, можливо, практик мозкових? Це цікаве питання. В мозку насправді у нього нема справжньої імунної системи, у нього своя імунна система. І є такі, наш мозок складається не тільки з нейронів, а там є ще такі різні клітини, які називаються глія, що в перекладі клей, значить, з латині, тому що раніше думали, що функція їх просто єднати нейрони докупи. Але вони виконують різні функції, і одна із цих функцій – це імунна відповідь, тобто на зараження, яке на агенти. Але останнім часом все більше інформації про імунну систему у нас по всьому тілу, крім нервової системи. І остання інформація, що на імунну систему впливає мікробіом, тобто це внутрі нас живе більше в 10 разів клітин мікробів, ніж клітин у нас є. І вони є зв'язком між імунною системою та мозком. Тобто сигнали, які подають з імунної системи і ці мікробіом, вони досягають мозку і синхронізують ту ж мікроглію, яка є своя система. І якщо це відбувається порушення цього механізму, так, то зараз з імунною системою пов'язують такі нервові хвороби, як мальтипл склероз, цистерційний склероз, потім пов'язують хвороби аутичного спектру, і можливо доля оцього імунних відповідей є у більшості неврологічних хвороб.
Тому, скажімо, проти таких хвороб допомагають протизапальні якісь, принаймні на перший період, протизапальні препарати, які пригнічують запалення. Тобто, якби не сама імунна система, а відповідь на імунну систему. Відповідь на імунну систему, і відповідь імунної системи, вона і дає оце і все. А як попередньо оптимізувати мікробіому, щоб запалення не виникало? Я підозрюю, велика справа в харчуванні, так, так, так. Способі життя. Більшість це харчування та не, ну, зменшення використання антибіотиків, а можливо природні пробіотики. Це, ну, я б радив такі, скажімо, кефір там, чи квашену капусту. Будь-які ферментовані продукти, вони гарні для мікробіому, для і взагалі для імунної системи. Також повинні, ну, люди повинні приймати повноцінно вітаміни і, ну, харчування, так, все. І ще раз повторюю, що розумієте, там дуже важко сказати. Як мозок впливає на імунну систему, так імунна система може впливати на мозок. Тобто, тому б я б теж радив для підтримання імунної системи теж мати гарний сон. Гарний сон, як це не здається, що люди намагаються щось зробити, раніше встане щось, може не суттєво зробити, і вони крадуть час у сну. Краще це не робити. Як кажуть, чорт з ним, з тими дрібницями, краще виспати. У мене був період, коли я був такий трохи по-юнацьки максималістичним, і мені здавалось, висплюсь на тому світі, я завжди всім казав. Зараз у мене є список справ, потім я розумів, що, ну, такими темпами я пришвидшую той світ. 100%. Так, так, так. Чи знайомі ви із впливом безвуглеводних дієт на оптимізацію роботи мозку? Свого часу, буквально пару років назад, я там практикував так звану кето-дієту, і одна із переваг цієї дієти в тому, що вона максимально оптимізує мислительні процеси. Коли мозок зміщує джерело живлення із вуглеводів, із цукрів на жири. Чи ви досліджували якось цю тему? Ну, я й досліджував з іншого боку, ця дієта, називається кето-дієта, вона допомагає при епілепсії. Ну так, вона для цього оригінальна. І саме з цього боку я її досліджував, і, ну, вона базується на тому, що на відсутності швидкої енергії, на відсутності вуглеводів. І, ну, в принципі, там є свої побічні ефекти. Взагалі, люди дуже рідко, щоб вони тримають цю дієту роками. Це дуже рідкі випадки. Не виносять. І, це по-друге, це каміння у нирках. Також можливо від цієї дієти. А взагалі, так що, якщо це, ну, скажімо, цю дієту більш люднити, так, то це дуже гарно. Так, ми повинні менше їсти карбогідратів і більше протеїнів та жирів, іменно які у цій дієті прописані. Можливо, трошки більше для того, щоб якби зробити її більш, ну, вживаємою, так, можна трошки збільшити кількість вуглеводів. А і як в кінцевому результаті, ви думаєте, дійсно мозок оптимальніше працює, коли джерело енергії в жирах? Ну, це, ну, тут дивіться, якщо у людини, скажімо, епілепсія, чи у нього... Ні, ми говоримо про такого. Ні. Ми ж, розумієте, не буває, ну, якби... Епілепсія, вона, це розлад, який формується на природній здатності щось робити. Нейронів генерувати синхронні пульси. А просто коли всі роблять, це називається епілепсія. Це якби перебільшена нормальна реакція. І можливо, що саме деяким людям так краще просто, ну, вони відчувають себе від того, що в них так працює на нервову систему. Хоча, скажімо, якщо у людей навпаки, скажімо, вони трошки заторможені, то їм може бути здаватися, що це не так. І тут залежить все від вашого внутрішнього метаболізму.
Ну, звісно, якщо у людини діабет, то він стане краще думати, тому що у нього впаде глюкоза в крові і все. Покращиться взагалі запалення випаде, так і так. Тобто я вірю, що люди, у яких є проблеми з цукром, від того, що вони приходять на кето-дієту, їм здається, що все покращилося. Багато хто забуває, що вона була оригінально винайдена як така лікувально-превентивна майже, така міра. Так, так. Ось, а потім вона стала таким прям трендом. Перейдімо нарешті до сну. Це, як я вже згадував, оригінальна причина запросити вас на подкаст. І тема з одного боку багатогранна, насичена, з іншого боку максимально проста. Я вчора дивився відео якісь про те, як атлети такого світового рівня сплять, до яких вони там хитростей вдаються. І там така фраза була, якби сон був у вигляді пігулки, мабуть, він би коштував дикі гроші або взагалі був би забороненим, тому що це найкращий природній спосіб відновлення організму. Скільки спати, там, повністю поясніть оптимізацію сну. Ну, говорячи про 7-8 годин, чи це універсально, чи це більш суб'єктивно? От ідеал хорошого сну, який би протокол ви виписали для людини, яка хоче нормалізуватися? Ну, розумієте, ми живемо, якби ми, ну, людина вільна, да, там, чи там, у відпустці, чи вона може, ну, от скажімо, неважливо, коли ви спите 8 годин. Ну, припустимо, ви любите активність робити вночі, то ви можете спати в день. Але так суспільство зроблено, що вночі всі сплять, а в день працюють. Тобто проблема є у людей, що їм важко прокидатись. Або важко заснути, бо суспільство нам диктує цей цикл. І є певні моменти, які, скажімо, денний сон від півгодини до години, ось і це дуже допомагає. Також допомагає, якщо людина, і це дуже, знаєте, плацебна річ. Якщо людина впевнена, що вона виспалась, то вона, у неї не буде негативних наслідків того, що вона не виспалась насправді. І по-третє, ну, це така річ доволі, люди, які займаються медитацією, да, тобто вони сплять менше. Є такі дослідження, і ті ж монахи, да, вони їх перевіряли, у них немає нестачі сну, хоча вони сплять там до 4 години в день. У них сон, і всі люди медитують, і, ну, так от виходить у них. Медитація – це така складна тема, і нам зараз її важко, ну, досліджувати. Але воно так працює. Ще кажуть, люди кажуть, ну, не люблять їсти на ніч, хоча для того, щоб краще виспатись, на ніч треба щось трошки з'їсти, щось дуже легкого. Чому така виникає потреба? Тому що десь 4-5 годин вранку у людини дуже падає цукор. І може виникнути якби відчуття голоду, що якби зіпсує сон. І не буде повноцінного сну, і людина може буде здавати, що вона не виспалася. Тобто ви не сторонник того, аби засинати на голодний шлунок, на пустий шлунок? Не то, що ви повинні наїстися, але, скажімо, якщо ви поїсте якоїсь вівсяної каші, чи щось такого, щоб воно вам цей цукор в кінці до 4 утра якось вивільнеться. Це така, якби, у людей, яких складні проблеми. Потім я ще знаю, дуже молоко на ніч, молоко дуже багато триптофану, це така амінокислота, яка допомагає нам заснути. А також я, що в Індії є така штука, вони в молоко кидають свіже помолоти трошки цей горіх, скажіть.
Мускатний може. Мускатний горіх, да, щепотку мускатного горіха, обертають в теплому молоці і п'ють. І це вважається дуже добрим в Індії, принаймні. Я знаю, що це мускатний горіх до якогось ступеню там починає він робити психотропні речі, але це кулінарна справа, і треба її використовувати треба в кількостях, яких вона прописана. І від одної щепотки того ж молотого цього. Горіха вам не буде в склянці молока, вам нічого не буде поганого. А це такі просто поради, які людям дають, щоб вони заснули, але це не це для нормальних людей. Якщо у людей інсомнія, то це вже інші препарати. Та я іноді чую скарги людей на те, які сплять занадто багато, в їхньому там розумінні, не знаю, 9-10 годин, і вони кажуть, я себе тоді дуже варено відчуваю. Ніколи не була моя проблема. Може, навіть якщо я фактично погано себе відчуваю, відчуття щастя через те, що я в принципі поспав 10 годин, воно повністю вирівнює, нівелює якісь там фізіологічні. Але от фактично, об'єктивно, з наукової точки зору є таке явище, як от аж переспати занадто. Так, багато, є. Так? Це теж нездорове явище. Ну, по-перше, ми повинні рухатися. І якщо ми не рухаємося дуже багато, це впливає на нас. І по-друге, якби, ну, крім того, виходить, що наші внутрішні органи сплять, ми всі знаходимося в цьому циклі, що не природньо для організму спати, там, скажімо, більше 10 годин. Хоча це теж залежить від віку, як, скажімо, діти сплять там по 16-17, ну, немовлят. А це нормально. Чи дійсно є невеликий відсоток людей, і всі мріють потрапити в той відсоток, які можуть оптимально, гарно, ефективно функціонувати на 4, 3, 5 годинах сну. Так, чи такі люди є, їх такі? Там небагато, 2-3 відсотки, але такі люди є. Такі люди є, да. Ну, чому це? Ми взагалі не знаємо, навіщо сон існує. Сплять більшість з тваринного світу. І сон – це не просто відновлення. Якщо ми подивимося, ведмеді впадають в гібернацію. Uh-huh. От вони в гібернації. Але щоб потім вони виходять з гібернації, засинають іноді, сплять, прокидаються і знову входять в гібернацію. Тобто сон – це не просто відпочинок, це певний процес, сенс якого ми не розуміємо. Тобто ми реєструємо нервову активність у мозку під час сну, ми все це знаємо. Ми знаємо, що коли сон швидкий, коли люди бачать сон, коли не бачать. Але сенс самого сну еволюційний ми не знаємо, є тільки припущення. Ми не знаємо, на що люди сплять. Взагалі на цього всі тварини сплять. Тобто денний сон, ви казали, має сенс. Оці короткі такі непри. Для того, щоб покращити. Якщо ви не досинаєте вночі, то нормально спати в день. Навіть як ви можете спати два рази по 4 години, це теж нормально. Тобто воно все-таки компенсує, так? Так. Цікаво. На кількість сну варто дивитися денно, тижнево чи місячно? Ну, от на об'єми сну. Я б сказав, що це повинно бути ефект від того, що ви не виспалися, наступає дуже швидко. О, так. Миттєво, я б сказав. А то ви не виспалися, він вже наступив. Тобто люди, скажімо, п'ють каву, щоб трошки збодритися. Ми повинні намагатися спати. Не можна, якщо ви 5 днів не спали, потім ви будете спати. Це нездорове буде явище. Ага, тобто досипати на вихідних кожен це день. Якщо ми не вдалися в один день, то значить на другий день треба виспатись точно. Ага, ага. Тобто це більш така шкала, більш швидка. Я не пам'ятаю, скільки був рекорд депривації. Можливо, 11 діб, щось таке, 14 діб. Mm-hmm. Так, це було. Тобто на вихідних допрацьовувати це не працює, так? Бо кількість людей так живе. Тиждень вони там компроміс на компромісі, на вихідних вони до вечора сплять. Так не працює. Так працює з фізичною активністю, до речі. Якщо ви займаєтесь два рази на вихідних фізичною активністю, і приблизно стільки ж таки ви повинні займатися на тиждень, то це працює для вашого здоров'я.
Тобто це працює так, а сон ні. Сон треба висинатися весь час. Яке ваше ставлення до девайсів для трекінгу сну? Чи ви їм довіряєте? Оці смарт-годинники, які там пульс вимірюють під час сну? Ну, це люди таким чином досліджують себе. Щоб це було щось... Є сенс їм довіряти приблизно, так? Оця система виміру там пульсу, вона має сенс бути, так? Так, так. Тобто це скажімо, ви там, можливо, є пульс, він якось пов'язаний з певними етапами сну. Ага. І ви можете там, коли у вас був такий сон, чи не, в принципі, можна зробити такі висновки. Ага, цікаво. Тобто це має сенс, будь-які виміри мають сенс. Так. Або рух тіла, так, в якій. Так. Це як важливо, які питання ви хочете відповісти. Температура кімнати для сну. Я останнім часом взагалі вікно відкриваю, під одіяло залажу, але краще ви кажете, щоб температура була прохолодна, так? Прохолодна, а повинно бути якби більше кисню. Ага. Чим більше кисню, тим краще. Не холодна до дискомфорту, але насичена, киснева така. Так. Тобто це так, це допомагає заснути. Ще люди вживають мелатонін. Це такий гормон, який робить людей втомленими. І тому допомагає заснути. Є різні судження про, але нічого такого поганого, якщо іноді людина буде приймати для того 100%, так. То нічого поганого того нема, так само як і CBD. Це канабіноїд, який не психоактивний, і якщо люди його приймають на ніч, тобто це не буде, може, не з першого разу працювати, але якщо у вас постійні проблеми, на ніч приймати. Мелатонін, це ж, якщо я не помиляюся, гормон, він виділяється організмом якось. Так, мелатонін це гормон, який виділяється. Ми можемо вживати і так. Це величезний друг в моєму житті, насправді. Я вдячний своєму тренеру, що він мені свого часу порадив мелатонін, але вчора він не спрацював. Я його випив десь, я заснув о 2-й годині і прокинувся о 5-й, з 5-ї щось там до 7-ї я не міг заснути. А потім я так думав, хіба 6 міліграм мелатоніну не може подіяти. А потім я згадав, що я преворкаут із величезною дозою кофеїну ввечері випив. І загуглив, і там пише, що може ви також про це знаєте, що кофеїн там щось до 12 годин може. Так, він затримує виділення мелатоніну. От сьогодні я перевірю. Сьогодні ніякого превокауту, одне там два яблука і мелатонін, побачимо, як я. Бо 6 міліграм мелатоніну, наче це прям вже там крайнє дозування, так, уже не радять більше 6 міліграм. А я здивувався, чого він у мене тільки 3 години виробило мене, через 3 години прокинувся. Кава це серйозний стимулянт. Тобто тут треба зранку. Я, наприклад, дуже люблю каву, як ще випити зранку. А потім ефект і падає, а люди її вживають, щоб підніматись. Комусь буває, що нічого, а буває, в принципі, вважається, що 6 порцій кави на добу гарантовано викликають слухові галюцинації. Вау. Ми ж не знаємо, якась пісня грає здалеку. Ага. Це не прям голос там Бога буде. Да, ні, це не голос там, встань та йди там щось таке. А це щось, якась там мелодія чи звук якийсь. Чому ми бачимо сни? А це теж відповіді не знаємо. Ми сни бачать навіть якісь риби, тобто це вважається, що ми якось переживаємо свої емоційні речі, які у нас внутрі, які ми запам'ятали. Також в період сну відбувається становлення пам'яті із цих зв'язків, передачі, і, можливо, це ми теж бачимо. І це як і саме на тому, що вона і був заснований аналіз цього Фрейда, зараз його критикують, але якщо людина щось бачить у вісні, то це має сенс.
Все, що там реєструється, це все, що ми бачимо, все має сенс, але ми не можемо його поки що так от чітко сказати, на що ми бачимо сни і як це не можете. Хоча я читав, що є вже прилади, які можуть навіть, засновані на штучному інтелекті, які пристосовані до людини, і там вона вивчає, можуть навіть сказати, що вона бачить у сні. О, вони записують якось, картографують буквально сни. Так. І це фаза, ми її реєструємо в період швидкого сну, чого називається швидкий сон, то що наші очі так от рухаються. Так. І в цей час у нас наступає природня паралізація. І нема свідомості, тобто все, як воно, ми приблизно добре знаємо весь механізм, як він проходить, але ми не знаємо, що, на що воно це зроблено. Це, апарат працює так, але на що він, ми не знаємо. Ми знаємо, що без нього погано, якщо не спати погано, але чому, ми не знаємо. А стосовно людей, які стверджують, що ніколи не бачать снів, ви думаєте, це дійсно так і є, чи вони просто елементарно їх не пам'ятають? Вони їх не пам'ятають, так і може бути, але це було б порушення сну, і ці люди мали б якось відчувати це, страждати від цього. Вони не були такі, знаєте, ніколи не виспана людина. Вроді спав, знаєте, багато лежав, але не виспався. Тобто і не втомлений, і я би мог працювати, але не виспався. Це от саме, коли людина не просто часто сніг. Можна почути, принаймні іноді можна почути думку про те, що от мені минулої ночі нічого не снилось, значить у мене із психікою порядок. Це таке пусте трохи твердження, тому що скоріш за все снилось, але не пам'ятаєш, так? Це залежить, пам'ятаємо значні, коли ми прокидаємось. Якщо ми прокинулись невдовзі після того, як ми бачили сон, ми його пам'ятаємо. Якщо ми прокинулись після якогось часу, ми не пам'ятаємо, бо мозок не запам'ятає. Ми можемо потім пам'ятати, про що був сон, але оцю картинку відновити – це дуже важко. Перший може день-два, якщо яркий, яскравий, так от ще можна так згадати. Чи можете ви якось фізіологічно пояснити оце явище, коли ми пам'ятаємо перші хвилини, можливо, першу годину? Як вона от в мозку працює? Інформація вона потрапляє відразу до зорової кори і до гіпокампа. Поки гіпокамп її обробляє, тобто емоційно. От дивіться, якщо віршики, запам'ятати вірші, важко багатьом людям запам'ятати вірш. Але якщо віршик, наприклад, такий, як купила мама коника, а коник без ноги, яка цікава гіршка, тому що він емоційний. І все, що емоційне, до речі, викладачі можуть це використовувати, все, що емоційне, воно швидко запам'ятовується, тому що гіпокамп, він не тільки за пам'ять, а він ще там рядом є амігдали, і він сам, вони відповідають за емоції. Тому все, що емоційне, ми запам'ятаємо дуже добре. І поки емоція тримається, ми пам'ятаємо це яскраво. Як тільки гіпокамп вже віддав це в кортекс, а кортекс – це така холодна тварюка. І емоції, він не може створити таких яскравих емоцій, як гіпокамп. І тому ми пам'ятаємо ці перші, це якби емоційна пам'ять. А потім вона зникає, і у нас залишається тільки така. Чи сни можуть мати якийсь зв'язок із так званим ефектом дежавю? Дежавю – це, так, це я не пам'ятаю точно механізм, але це з того, що інформація приходить в різні зони затримкою. В одну приходить першу, а в іншу приходить затримкою, тому вже здається, що ти вже десь таке бачив. А це буквально але там воно мілісекунди, з іншого департаменту. Вау, цікаво. Але здається, що ця інформація може в іншу зону ж прийти багато часу назад. Вона може і тиждень назад прийти туди. Ні, так не працює. Так, ми швидше нервова система. Тобто ми, скажімо, ми побачили, біжить собака, просто скажімо, до гіпокампу і до кортекса вони повинні приходити, скажімо, одночасно.
Але хай воно до гіпокампа прийде раніше, і тоді ми не усвідомлюємо, що це собака, але емоції у нас такі ж, як у якби ми. І тут ми бачимо собаку, а емоції у нас вже є. І тобто, так я ж вже їх десь бачив, розумієте? Просто так, це пояснює те, що чомусь іноді здається, коли ми це бачимо, таке враження, що ми це бачили десь тиждень назад або місяць назад. Хоча це відбувається все от в моменті. Так. Вау. Чи був у вас особисто якийсь досвід із свідомими снами або ці lucid dreams, які ви можете контролювати? Я сам я не робив, я добре знаю, я знаю людей, які є, я більше захоплююся медитацією. Але lucid dreams я би рекомендував би навіть зараз розробляють lucid dream людям, які мають ПТСР. Одна із проблем ПТСР, то що їм сняться одні ті ж сни, чи сни, які вони жахливі, і вони їх пам'ятають, цю проблему. Це ж. І саме зараз, чи, мабуть, є вже якісь позитивні результати, я не пам'ятаю, що люди, які з Lucid Dreams, люди можуть контролювати свій сон, і тобто виправити його на більш вдалий чи самі. Сама техніка не складна, але потребує певних зусиль і певної зосередженості. Тобто ви повинні завести собі щоденника і записувати кожний раз, що ви бачили в сні. Якщо нічого не бачили, прийти, я нічого не пам'ятаю, але ви повинні згадувати, що я. А також весь час пригадувати, що ви там бачили у сні. Потім, час від часу, ви повинні перевіряти, в якій реальності ви знаходитесь. Тести реальності. Пальцем отак от намагатися. Це перший раз, до речі, те, як я отримав свідомий сон. От я якраз користувався саме цим так у вас є способом. О, я свого часу дуже активно це практикував. Я, це рік 13-й, 12-й, можливо, був. Я от завів оці тести. Це ж Стівен Лаберш, чи Лаберш, здається, француз, він винайшов цю тему. У мене на руці колечко було, яке я в реальності постійно крутив. І в реальності, відповідно, воно крутилося. Потім у сні, в один момент, я його хочу покрутити, а воно не крутиться. Це гарний показник того, як ми в сон переносимо щось те, на чому ми в реальності дуже сфокусовані. Але треба відмітити, я так поділюсь інформацією, є способи трошки легші, є способи помітно легші, які, про які я, на жаль, дізнався від представника недалеких болотних країн, ось, але треба віддати тому представнику, коротше, мабуть, належне, тому що ті способи дійсно діяли, коли я їх практикував активно, там все полягало в такому стані, коли ми лише прокидаємося, коли треба вловити оцей максимально граничний такий оцей кордонний стан, коли ми ще навіть не встигли відкрити очі, але ми вже внутрішньо повинні почати робити певні зусилля. Які саме це зусилля? Це от одна із технік, наприклад, це рухати фантомним тілом. Ми можемо старатися рухати там рукою, не рухаючи її фізично. І от в тебе мозок іще такий сонний, дуже такий плаваючий оце пограничний стан, і тобі в один момент це все там протягом 20-30 секунд. В один момент тобі починає здавати, що ти дійсно рухаєш тілом, і ти відділяєшся оцим фантомним тілом. Це от найчастіше, що в мене спрацьовувало так. І це дуже ейфорічне, таке приємне відчуття, коли ти руку відділив, потім ти торсом, там, тілом встав. Ось, і ти бачиш все те, що в тебе відбувається в реальності, в кімнаті, але ти розумієш, що це сон. У мене часто бувало таке, що я не міг зрозуміти, чи це сон, чи реальність, і продовжував далі засинати. Потім на ранок я розумів, що там на мені інша футболка була, наприклад, іншого кольору. Ось, оце дуже-дуже такі дієві способи, і вони швидко дають результати. Це прямо пов'язано із всякими такими езотеричними явищами, як астральне, там астральна проекція. Ні, то розуміло. То людям чіпляють, така інформація, вона чіпляється, щоб людям цікавіше так жити, так? Ну, в принципі, якщо це дуже саме це дуже перспективна тема, і, на жаль, якось, науковці поки що скептично ставляться до цього всього. Але я вважаю, що час цих lucid dreams, а також технік такі роблять. І я взагалі вважаю, що
такі штуки, речі, як повинні викладатися в школах і все таке. Тобто, ну, розумієте, якби тим же дітям, і ми повинні виростити громадянина країни. Неважливо, знає він чи ні, якісь там речі дуже, але ну, це вивчливість, як він з собою там, ті ж медитації, ті ж lucid dreams, ті ж все таке, як людині, ну, як людині справлятися з цим життям, які інструменти використовувати? Я, ну, люди часто знервовані, чи ще, вони не можуть контролювати себе, вважають, що у їх емоції це є якби правда, ну, і що всі правила, якби людини навчили, ну, якби в школі люди повинні навчити стримувати себе, спілкуватись і розуміти іншу людину, скажімо, і оці всі речі. І це ми повинні, як думаю, що це є ж як виховна робота, виховна і якби викладацька. Це трошки різні речі. Інтегрувати більш таке загальне ставлення до світобачення. А ви згадали, що ви знаєте певних людей в контексті свідомих снів, людей, які просто практикують, чи людей, можливо, так, які ні, це... Так, ні, вони просто практикують. Звідки я теж ставився до цього досить критично, поки я не зустрів людей, які їм я, ну, довіряю. І я зацікавився, так і потім зацікавився, і поняв, що це працює, і навіть це працює зараз і в терапії. Ну, це великий має потенціал, як мінімум, там до фобій якихось навіть. Які так, от зараз намагаються ПТСР цю штуку зробити, тому що, як я казав, саме поганий сон і є одним з кейк таких факторів ПТСР. Я читав одну із ваших статей, так, ну, поверхнево пройшовся, про уяву, не пам'ятаю, на якому то ресурсі було, про уяву. Відповідно, у мене назріло питання цікаве. Можливо, ви бачили фільм «Скло», «Глаз», в якому йшлося про... Це остання частина фільму «Спліт», оригінально людини, в якої було роздвоєння особистостей, але в нього там 20 чимось чи 18 особистостей було. От, і фінальна частина, там був ще один персонаж, який, ну і власне цей спліт також, там суть була в тому, що людина настільки собі навіяла, настільки себе переконала, змусила повірити в те, що в неї були надзвичайні здібності якісь, що в неї м'язи збільшувались миттєво, і там із лисого він став, там у нього волосся почало з'являтися. Ну, це так, атрофовано, перебільшено про те, наскільки сила навіювання може працювати. Наскільки там багато видумки, на вашу думку, і наскільки багато правди? Чи ми зможемо себе переконати в тому, що ми можемо там підняти вантажівку, грубо кажучи? Ну, дивіться, тут якби тут є доля правди, але, ну, звісно, це фантастика. В чому правда? Значить, досліджено, що якщо людина, от ви, ну, просто буде уявляти, що вона піднімає вагу, то насправді в мишці буде трошки качатися. Готові. Так, то тому що в процесі уяви мозок через нервову систему, вірніше, збільшується кровозабезпечення тих м'язів, і такі, це не може бути, ну, то, що зараз ми реєструємо, це якісь дуже малі зміни, які, так, але як це, ну, уява це більше, знаєте, можна, уявою можна подавати біль, можна себе налаштувати на певну діяльність. Ну, очевидно, ну, не йде мова про те, щоб є люди, які не можуть уявляти взагалі. Є фантазія, їх доволі багато. Їх доволі багато, які не можуть нічого уявити. І, до речі, ці штуки лікуються, а фантазія, ну, це не хвороба. Це такі, якби, ну, так от, така людина. Але є відомі випадки, коли вживання ЛСД чи псилоцибіну давали людям можливість потім
уявляти. Я своїм учням неодноразово говорю, я як викладач, я часто вимагаю навести приклади, і мої учні мене дуже не люблять за це. Але мені і сумно спостерігати за людиною, яка не може вигадати історію, якусь, чесно кажучи. Я розумію, що це така часта проблема, але, по-перше, я не знаю, можливо, елементарно якоюсь художньою літературою це можна виправити там. Ось, ні, вони не можуть уявляти, створювати картинки, саме оці образи. Тобто в них, в принципі, відсутня змога така, це не так, проблема. Так, якогось. Так, вони не можуть. І є люди, які не, от, скажімо, більшість людей думають внутрішнім діалогом. Uh-huh. А є люди, які не, якби не спілкуються з собою. І вони не уявляють, тобто якось проходить. Але очевидно, мова не може йти про те, щоб там на очах пришвидшити ріс волосся, помітно збільшити м'язи. Ні, це не можна. А якщо ми уявимо, що якимось чином людині були нав'язані отакі фальшиві спогади, яскрава пам'ять про те, як він там, не знаю, там 300 кілограмів від грудей потиснув там. При цьому, що він не хворобливий, середньостатистична людина. Наявність у цих фальшивих спогадів, думаєте, це буде мати той самий результат, що і просто уява про це, і фактично воно ніяк не допоможе? Ні, він можна з цієї людини викачати якийсь максимум. Ага. Але більше максимум, якщо фізика не потягне, то як же ж він це зробить? Якщо самі м'язи не можуть чисто фізично там підняти груз, то питання в тому, що люди, які не треновані, вони просто не можуть задіяти повний комплекс м'язів для вправи. І тому вони, можливо, у них їх вистачило б сили, але вони просто неправильні. І от саме такою уявою можна спробувати це зробити. За допомогою уяви. Цікаво. І що б ви в своїй професійній діяльності хотіли поліпшити, якби це було легко реалізувати? Більше грантів. Ага. Більше грантів, можливо, щоб більше людей йшли в науку. І важко сказати, розумієте, якби, я можу казати, що там фізіологія там сама важлива наука, але всі науковці, астрономи теж важливі, фізики там, напівпровідники теж важливі, всі дуже важливі. Важко сказати. Да, нестача, мабуть, тільки грантів, зараз такий час, нам і важко жалітись, тому що є люди, яким нам набагато складніше. Розумієте, таке питання трошки не у науковці, трошки у нас є професійна деформація. От скажімо, я дуже люблю картини Сальвадора Далі, але якщо ви мене спитали, чи хотів би я познайомити Сальвадора Далі, як би я така можливість, я б сказав би, що ні. Я знаю приблизно, що це за людина, і тобто твори це одне, а людина це зовсім інше. Є така теорія, яка каже, що ми ніколи не повинні особисто знайомитися з тими, на кого ми якось трошки там рівняємося, або ким захоплюємось, тому що ми тоді втратимо його як там якогось показника. Так. Всі живі люди. Тобто, і тому сказати, щоб так само, як і про професію, я не можу сказати, щоб щось сильно. Хотілося б, щоб більше було спрямованість на держави, на науку. І навіть якщо ця наука і залучення науки до збройоздатності країни, багаті перспективи, і наука може цьому допомогти, і і держава повинна ставити якісь нам задачі, які ми повинні вирішувати, бо зараз ми вирішуємо задачі, які ми ставимо самі собі. Uh-huh.
Ми ж не завжди знаємо, яка ситуація там в державі, таке все. Це було б краще, якщо б держава давала якісь нагальні, от такі більш нагальних проблем, які потрібно вирішити. Можливо, абстраговано трохи від зони науки, загально, як ви бачите майбутнє України? Нам треба, розуміти, що Україна – це країна, так, от, східніше Польщі. І щоб подивитися, які перспективи, я б радив подивитись на Польщу. І там, не можна сказати, що там наука така, як в Сполучених Штатах чи в Японії, але у них є прогрес, тому що суспільство позбавляється корупції, оцього всього, розумієте, що таке зараз наука. Ми дали науку до того, що люди отримують просто дипломи, кандидати наук, і це є головна цінність їх наукової діяльності. Це є отримати і у нас таких повно, і в Верховній Раді, і ми знаємо одного такого правового, який, на щастя, вже не ходить по одній землі з нами. І багато, це як цяцька, розумієте? І саме це, оці фальшиві ці науковці, вони і пруться усюди, і це якби обличчя цієї науки, але це не так. А ті, що люди, які отримали просто дипломи, я не кажу, що вони всі там корупціонери, чи що вони всі там плагіати, але їм вони можливо, чесно це зробили все. Але воно їм не потрібно, вони не збираються, вони потрібно як просто як золота медаль у школі. А наука – це глибше. І хотілося б, щоб саме на оцю, на науку, яка приносить користь людям і користь суспільству, було більше уваги. Так було б краще, да. І я ще підтримую, щоб люди, які приходили, вони більше знали англійської мови, да, науку. Це дуже важливо, тому що якщо ти не розумієш англійської мови, то тобі в науці робити нічого. Просто нічого. Це ви прям істину зараз сказали. В принципі, дуже важко або й навіть неможливо уявити будь-який розвиток без знання англійської мови. Чи нам це подобається, чи ні. Звісно, в ідеалі, в цьому, там, в тіні останнього, це вже декілька місяців минуло із от тих розмов про запровадження англійської мови як другої державної мови, чи там про показ фільмів англомовних виключно англійською мовою, багато таких полярних дуже реакцій виникло. Я розумію те, що я по досвіду своєму і багато інших людей також мають подібний досвід, скажу, що розвиток в багатьох царинах майже неможливий без знання англійської мови. Чи це нам подобається, чи ні? В моєму випадку, тільки після того, як моя англійська досягла певного надійного рівня, українська на подив тоді стала покращуватись. От у мене так воно спрацювало. В багатьох людей так само працює. Ви також тому підтвердження, що от в царині науки без англійської дуже-дуже проблемно. Треба чекати перекладів, треба шукати якісь несвіжі матеріали, я підозрюю. А якщо є змога з першим джерелом ознайомитись, це завжди перевага. Це завжди перевага. Якби у вас була змога одну книгу читати до кінця життя, яка б ця книга була? Я, мабуть, би брав би «Паска на дурнів». Це «Catch-22». Така книжка є. Джозеф Хеллер. Я думаю, що так. Цікаво. Я знайомий з нею, я не пам'ятаю автора. Я не читав її, на жаль. Що приваблює в тій книзі? Це не те, що там якби я б тільки її читав, якби було так, щоб інших не було. А це історія, це Друга світова війна, кінець Другої світової війни. Це історія людини, яка він пілот, чи він штурман. Да. А це історія його, і все про війну, про людей, якби
Ну, і вона з дуже великою часткою гумору, причому чорного гумору, і там є все, і трагедії, і... Ну, це так, дуже гарно написано, дуже гарно написано. І вона і цікава, і все, я вважаю, що це така приклад, як треба робити літературу. Говорячи про приклади, чи є якісь особистості, на яких рівняєтесь, якими захоплюєтесь в професійному, в професійній когорті, чи, можливо, в принципі, от, за ким слідкуєте? Ну, тут, як ми вже говорили, нема такої людини, щоб є певні досягнення, є певні майстерність. Щоб людина, ну, в дитинстві я, звісно, захоплювався там піратами, там, ну, і героями, ці, героями фільмів. І потім, з науковим досвідом, коли ти обробляєш там, ну, результати, і коли здається, що воно так, а воно виходить не так, ти перестаєш, якби, це така професійна деформація, ти перестаєш, ну, захоплення – це, значить, емоційно якось залучитися до цієї людини. Такого у мене давно не трапляється, це так, да, це така деформація. Але якщо вважати, скажімо, науковців, яким я б радив брати приклад, то я порадив би, ну, свого керівника Костюка, Петра, який покійним вже. А також я би порадив, я дуже, дуже поважаю Кюрі, Марі Кюрі. Це дуже видатна жінка і її внесок в науку. Яка, здається, трагічно загинула, так? Яка, що? Здається, трагічно загинула. Ну, так. Вона влучилася, ну, вона працювала з радіоактивними матеріалами, і у неї досі ці записники, де вона працювала, досі фанять. Тобто вони радіоактивні. А вона там сиділа і записувала це все. Тоді не вважала, тоді ніхто не знав, що це погано, потім стало догадуватись таке. Але вона з оцих своїх досліджень, вона зробила дуже правильні висновки, і не дарма їй дали двічі премію Нобелівського лауреата, причому це перша єдина людина, які дали по двом різним царинам. Тобто одна по фізиці, одна по хімії. Це такий приклад, так, такого людини, яка віддала своє життя науці. Да. Рідко, на жаль, таке буває, коли я спілкуюся з людьми, які настільки захопливо говорять про те, що вивчають, чому присвячують велику долю, частину свого життя. Але в розмові з вами я зрозумів, що це якраз ваш випадок. За цю розмову я вам безмежно вдячний. Дуже відчувається ваше захоплення тим, що ви робите. І це величезний, я думаю, показник якості і залученості людини до того, що вона робить. Я вам за вашу роботу дуже вдячний і бажаю вам успішності всіх ваших професійних прагнень і побільше грантів, і побільше нам усім розвитку науки в Україні. Дякую вам, дякую, що запросили. Ви робите гарну справу. Дякую. Такс, бам.